Овочі за копійки. На Дніпропетровщині набирає популярності фермерський туризм. Це коли люди приїжджають на поля та власноруч збирають врожай і купують, не переплачуючи. На одну з таких ферм в Новомосковському районі завітала і знімальна група відкритого. Хочеш дешеві овочі – збери сам. На Дніпропетровщині в самому розпалі фермерський туризм. Люди з усіх околиць приїжджають на ферму до Віталія та Тетяни, аби відчути сільський вайб та купити овочі, зібрані власноруч. Плюси очевидні – значно дешевше, ніж на ринках та в магазині. Вже вдруге на ферму Віталія та Тетяни приїжджає Інна. Того разу збирала помідорчики на консервацію, а тепер, каже, приїхала запастись на салати. Збирала тільки помідори, сливки, а це був перший раз, а зараз збираю просто на салат, такі м'ясисті, тому що той раз спробували, вони дуже смачні, солодкі, соковиті і добре лежать. Я назбирала 50 кілограм, я їх законсервувала, кетчуп, соус закрила. А саме такі, саме от крупні такі, то з'їли, да, 10 кілограм ми за тиждень з'їли. Тут на фермі на майже 40 гектарах землі сімейство Гуртових вирощує чималу кількість овочевих культур. Це вже справа життя, якою займаються понад 30 років. В нашому господарстві представлено багато насінових компаній. Також багато і різновидів і томату, і баклажану, і перцю, і дині, і кавунів, багато всього. І їх різновидів дуже багато, як конус, як кубики, так і гіркі, є халапеньо, буває хабанеро, буває багато різних перців. Є тонкостінні, товстостінні. Родина Гуртових розповідає, вони одні з перших запровадили фермерський туризм. Економлять на транспортуванні, зберіганні та робочих руках. Продукція не пропадає, бо попит чималий. На вихідні дуже багато, серед тижня менше, ну, звісно, менше, більше людей зранку і більше людей ввечері. Люди стараються приїжджати після роботи, тому у нас робочий день з 7 ранку і практично до 9 вечора. Азарт приходить в полі. Беруть от кілограма до тонни, до півтори тонни. Це вже під замовлення, коли півтори, дві тонни, три тонни. Таке буває у нас. На врожай, зазначає господар ферми, пан Віталій, поклали немало сил. А головне – все виростало з любов'ю. Ми не використовуємо пестициди, ми працюємо бакпрепаратами, які розмножуємо самі. Тому у нас продукція вважається екологічно чистою, тому що гербіциди у нас заміняють плівка, фунгіциди, бакпрепарати, інсектициди ми використовуємо трихограму, яка бореться з основними шкідниками. Наразі на підході новий сезон, кажуть фермери. Незабаром чекають покупців за картоплею та капустою. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».